Сім'я Коваленків із Чернігівщини ще на початку війни через обстріли окупантів залишилась без будинку, документів та теплих речей. На той час чоловік, дружина і 8 дітей поселились у родичів. Завдяки розголосу у ЗМІ про Коваленків дізнались іноземні благодійники. І вже за місяць родина переїде в модульний будинок від ірландців. Більше деталей в нашому сюжеті. Колона російських танків на третій день повномасштабного вторгнення РФ заїхала до села Крупичполе, що на Чернігівщині, і почала розстрілювати будинки. Один снарядів влучив в оселі Коваленків. Внаслідок цього спалахнув вогонь, і все згоріло. І вони почали стріляти по цій машині, по будинку, тому що в нас, так сказати, якби стоїть будинок, і напротив будинку в нас сінокіс. І на цьому сінокісу стояли БТРи. Воєнна техніка стояла. І вони з тієї техніки почали пуляти. По машині, із автоматів, то я бігом до хати, із городу вибиваю вікно, і дружина мені всіх дітей по одному. То й в футболці, то й в шортах. Ну, коротше, як, хто в хаті бігав, і через окно їх втекли. На слідчий ранок я прийшов вже з будинка, не від сараїв, нічого. Влітку про родину Коваленків почула майже вся країна та іноземні благодійники. Ірландська організація Rotary Club вирішила подарувати модульний будинок для родини, що коштуватиме 25 тисяч доларів. Скажімо, чек, сертифікат на символічний, так, на цей будинок. І за кілька тижнів тоді чекаємо всіх на Чернігівщині, коли вже буде встановлено. Загальна площа будинку становитиме понад 50 метрів. За словами українських виробників, теремонада, вже через 5 тижнів модульна оселя буде встановлена в Вишнянській громаді, що на Чернігівщині. Цей будинок буде складатися з 5 модулів. Один з цих модулів – це буде кухня, буде 3 спальні, і буде коридор і санвузол. Кухня буде облаштована меблевим гарнітуром, стіл, стільці, холодильник, плита, мийка, відповідно, змішувач, посуд, штори. Спальні будуть облаштовані ліжками, постільною білизною, радіаторами, кондиціонером. Тобто це будинок, концепція така, щоб родина, яка житиме в цьому будинку, вона могла відразу, зайшовши туди, почати нове життя. Український соціальний стартап «Теремонада» будує житло з підключенням до всіх комунікацій для українців, які втратили свої оселі внаслідок воєнних дій. Близько 10 родин вже отримали модульні будинки. За словами голови Чернігівської громади, на Чернігівщині 32 родини залишилися повністю без житла. Чернігівська громада, вона найбільш постраждала в Прилуцькому районі на Чернігівщині. У нас 11 постраждалих сіл, понад 400 об'єктів зруйнованих, пошкоджених, знищених. Серед цих об'єктів як і житлові будинки. Перша родина із постраждалих, 32 родин, які залишилися повністю без житла, має можливість тепер отримати і житло, і мати свій дім. І надзвичайно важливо, що це родина багатодітна, яка виховує 8 дітлахів. Тому в першу чергу ми намагалися допомогти саме таким родинам. У нас ще є багатодітна родина, і сподіваємося, що наступним кроком такої допомоги буде саме житло для багатодітної родини. Родині Коваленків вже вручили сертифікат на будинок. І такі ж подарунки завдяки міжнародним партнерам отримують найближчим часом ще 60 українських родин. Юлія Нічолода, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».